На сморід у під'їзді, який не припиняється від вересня, нарікають мешканці Миколаївської багатоповерхівки. Комунальники про проблему знають та навіть виїжджали на місце. Утім, результатів немає. В ситуації розбиралася Наталя Приходько. Це у вас і в квартирі такий запах? Так. Я вам говорю, не то, що я брешу. Я от утром встаю, от, коли ще морозів немає. Я відкриваю, не повністю відкриваю вікно, а так відкриваю. І в мене десь на півдня воно відкрите. Любові Михайлівні 68 років. Вона проживає у квартирі на другому поверсі. З неприємним запахом пенсіонерка бореться самотужки. Втім, терпіти вже не сила. У під'їзді відчутний сморід, і знаходитись тут більше 5 хвилин просто неможливо. Це типовий миколаївський багатоквартирний будинок. Тут 10 поверхів. Є 3 під'їзди, в кожному 36 квартир. Здали в експлуатацію у 1996 році. Проблеми з каналізацією з'явилися від вересня. Взагалі, звісно, ужас. Дихати нечим. Нам та ще там ми наверху ще кое-як, а нижні етажі взагалі і двері відкривають, і вікна, тому що... Ну, очень-очень неприятные запахи. Мы деньги платим исправно, у нас задолженности нет, а денег на ремонт тоже, оказывается, нет. И сказали, что да, смету разрабатывают, все делают, но до сих пор никто ничего не делает. Пан Юрій також проживає в цьому будинку. Показує нам підвальне приміщення. Прямо смотрите, как в фильме «Сталкер». Це ваш підвал. Де вас затаплює цю каналізацію? Чувствуєте запах? Усилюється. Чоловік не стримує емоцій, адже чи не щодня на власні очі бачить наслідки підтоплення стічними каналізаційними водами. Що відбувається з фундаментом зараз? Здесь болото, натуральне болото. Это ж не первый день и не первый месяц. Соответственно, здесь уже эта влага попала в фундамент. Она ж размывает, разрушает фундамент. Дом имеет 10 этажей. Давайте делать выводы, к чему это может привести. Серед тих, хто дихає цілодобовим смородом, і пенсіонери, і маленькі діти. У меня 2 недели доченьки, и вот с ней на улицу практически не выхожу, потому что ну куда дышать этим же. Совсем не гигиенично, некомфортно. Надеемся, что все-таки найдутся люди, которые все-таки займутся, ума хватит. У самих, наверное, дети тоже есть. Люди вже написали листа до ЖЕКу, який утримує будинок. Втім, відповідь просто шокувала. Коштів на поточний ремонт не передбачено. А капітально полагодити каналізаційні труби обіцяють у 2018 році. У нас ні техніки, ні людей з землекопів. І він на великому розстоянні, метрів там 15 від під'їзду. Під великим крильцем високим знаходиться. Ну, ніяк ми це не зможемо зробити. Випуск – це значить труба під землею. Понимаете, дали нам подрядчика, он пришел, посмотрел, это очень затратно, но почему-то он отказался, я не знаю. Тож люди на грані відчаю. Після новорічних свят, якщо не отримають чіткої відповіді від комунальників, підуть на радикальні міри. Вот как бы Любовь Михайловна, она у нас руководитель боевого крыла вот, нашей мощной организации. Вот. Я, в принципе, я вам скажу, я не шучу, я вот еле сдерживаю ее. Она говорит, я там бутылочку-то наберу в подвале того, что... И буду каждый день ходить и выливать это под дверь начальнику ЖКХ. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради про проблему у будинку за адресою Потьомкінська, 17, чули. Ця багатоповерхівка вже внесена в річний план капітальних ремонтів. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.